Тримають у спецблоці ще з одним арештантом. Адвокат Микола Полозов розповів про умови, у яких окупанти тримають першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Він сьогодні відвідав політбранця у Сімферопольському СІЗО. У камері досі немає холодильника та телевізора. До того ж, Джелялу не віддають листи від багатьох людей, які його підтримують. Вони йому пишуть через електронну систему «Зона Телеком», але тюремні цензори навмисно затримують перевірку, тому ніяких новин зовні Наріман не отримує, розповів адвокат. Но Нариман не теряет времени даром. Читает книги, которые есть в его распоряжении, и в основном это классическая литература. Настрой у Наримана хороший, бодрый. Он был очень рад узнать, что множество людей пришли к суду поддержать его во время апелляции. Просил еще раз передать, чтобы народ за него не беспокоился. Он голову склонять не собирается. И еще раз напомнил, что в такое время взаимная поддержка и внимание друг к другу очень важны. Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла за ґратами окупанти тримають вже місяць. Його затримали разом з братами Асадом та Азізом Махтемовими. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне Сімферопольського району. Спочатку Нарімана звинуватили у підбурюванні до диверсії, згодом звинуватили у вчиненні підриву та нібито незаконному зберіганні вибухівки. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня. Де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там впевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще й масштабніші репресії проти кримських татар. 5 тисяч рублів штрафу присудив окупаційний Київський райсуд Сімферополя колишньому політв'язню Казіму Аметову. Його визнали винним у порушенні карантинних обмежень 4 вересня. Тоді він серед десятків інших людей прийшов під стіни окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, щоб дізнатися про долю 5 викрадених співвітчизників. На відміну від десятка тотожніх справ, цього разу дозволили викликати свідка, який на момент затримання перебував в автівці з Аметовим та свідчив на його захист. Втім, окупаційна суддя вирішила, що довіряти свідку немає підстав, оскільки його судять за тією ж статтею. Факт нахождения Казимага, Ибраима Чигиртмы и еще несколько людей в автомобиле, откуда они были принудительно доставлены в полицию, судья расценила как нарушение ими правил противоэпидемиологических, но они просто изредка заходили погреться в машину, откуда судья взяла вообще такие основания думать, что они стояли где-то, заходили погреться, нам непонятно, потому что такие утверждения вообще не звучали ни в зале судебного заседания, ни тем более не содержались в материалах дела. Таке ж покарання від окупантів отримав і Айдер Кадиров. 4 вересня біля будівлі ФСБ він, як громадянський журналіст, висвітлював збори кримських татар, а також фільмував масове затримання людей співробітниками ОМОНу та Росгвардії. Окупаційні силовики намагалися вихопити камеру Айдера Кадирова, а його серед інших кинули до автобуса та відвезли до окупаційного відділку поліції. Айдер Кадиров заявив, що перебував біля будівлі ФСБ за редакційним завданням, а також був у масці та дотримувався дистанції. Однак окупаційний суд це проігнорував. Кадиров та його захисник впевнені, що всі справи відбуваються по шаблону. Окупанти ігнорують доводи та змінюють лише суми штрафів. Судья вынес вот такое, как я считаю, доказал очередной раз, что данные административные дела являются политически заказными, и что абсолютно никакие доводы данный суд не интересует. Стоит заранее цель признать людей, которые выполняли свои обязанности как журналиста, виновными. Суд выглядел глупо в этом отношении, потому что, как я ранее повторился, то, что я являлся журналистом, я полное право имел там работать, и как бы были соблюдены меры по коронавирусу, да, то есть была маска, было удостоверение журналиста, висело у меня на шее, на что они не обращали внимания, то есть и никакие доказательства им не интересны. У них есть стандартно накатанная схема, то есть всех штрафовать, пополнять казну.
4 вересня біля будівлі окупаційного управління ФСБ силовики затримали 58 людей. Всіх відвезли до окупаційних відділків поліції. 2 кримських татар звинуватили в непокорі окупаційним поліціянтам, а решту в порушенні карантинних обмежень. На всіх склали адмінпротоколи, а десятки людей вже отримали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. В слідчому ізоляторі щонайменше до 11 січня наступного року. Окупаційний Ленінський райсуд Севастополя продовжив тримання під вартою Завура Абдулаєва, якого через нібито причетність до Хізбут-Тахрір звинувачують у тероризмі. Продовження арешту окупанти обґрунтували тим, що Абдулаєв нібито може погрожувати свідкам, знищити докази або ж втекти, бо є громадянином України. Також оголосили характеристику від дільничого. Никаких компрометирующих материалов в отношении моего подзащитного не имеется. Он не замечен в употреблении алкоголя, наркотиков. Он не замечен в общении с лицами, склонными к совершению преступления. Не привлекался ни к уголовной, ни к административной ответственности. Собственно, с такой характеристикой можно человека в космос запускать. Однако стандартно, если запрос на характеристику обвиняемого, то чтобы не было записано в теле характеристики, вывод участковый делает о том, что человек якобы характеризуется посредственно. 48-річного Завура Абдулаєва, хворого на цукровий діабет, окупанти затримали у серпні в Холмовці Бахчисарайського району після масових облав силовиків. Його, а також Рустема Мурасова, Рустема Таїрова, Раїфа Февзієва та Джебара Бікірова через нібито причетність до Хізбут-Тахрір звинуватили у тероризмі. Україна внесе на розгляд Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй оновлені резолюції щодо ситуації з правами людини та мілітаризації тимчасово окупованого Криму. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільних заяв з президентом Ізраїлю Іцхаком Герцогом. Зеленський також подякував за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Ми вдячні Ізраїлю за принципову підтримку України, принципову підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності. Розраховуємо, що ця позиція буде зберігатися і надалі. Зокрема, в рамках ООН, де до кінця цього року Україна внесе на розгляд Генеральної асамблеї оновлені резолюції щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму і мілітаризації окупованого півострова. Президента Ізраїлю Іцхака Герцога, який перебуває в Україні з державним візитом, Зеленський зустрів на подвір'ї біля Маріїнського палацу. Військовий оркестр виконав державні гімни Ізраїлю та України. Президенти обійшли стрій почесної варти. Відбулося представлення офіційних делегацій двох держав. Після офіційної церемонії Володимир Зеленський та Іцхак Герцог розпочали зустріч у вузькому колі. Потім відбудуться переговори у розширеному форматі. «Слуги народу» видалили зі своїх фракційних чатів. Про це заявив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Перед цим народні депутати за ініціативою фракції «Слуга народу» та двох парламентських груп відсторонили Дмитра Разумкова від ведення пленарних засідань на 2 дні. Збір підписів за відставку Разумкова з посади спікера 30 вересня ініціював голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він це пояснив регламентною війною, начебто розв'язаною Разумковим. Мова йде про те, що спікер відмовився підписувати закон про олігархів, який ухвалили депутати. Разумков заявив, що до апарату Ради проєкт закону дійшов не у тому вигляді, за який проголосували нардепи. Тоді спікер назвав це підлогом. Вже у четвер монобільшість може відправити Разумкова у відставку. Прошу голосувати. За 240 рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Шановні колеги, зараз 11:59, я оголошую перерву до 12:30. О 12:30 збираємося в залі. Дякую. Я так багато і не втрачу. Я не втрачу себе, і це головне. Як людина не втрачу. А втратити посаду, ну дивіться, я ж казав, що посади таке, приходять і йдуть. Не в посадах суть. Ворог вчинив 4 порушення тиші в лавах українського війська без втрат. В штабі Об'єднаних сил повідомляють про обстріли російських окупантів неподалік Лебединського та Новотошківського.
Прицільний вогонь відкривали з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Також на Луганщині зафіксовано проліт російського безпілотника «Орлан-10». На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили його припинити вогневу активність. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину ранку 5 жовтня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Третій день поспіль рекордний ріст захворюваності на COVID-19 в окупованому Криму. За минулу добу 645 нових випадків, 441 хворий на ковід у Криму та 204 в окупованому Севастополі. Водночас на півострові померло 19 людей. 78 класів через коронавірус перевели на дистанційне навчання, але незважаючи на четверту хвилю захворюваності, кримчани стали рідше вакцинуватись. Окупаційна влада до грудня продовжила режим підвищеної готовності, але окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що не має наміру вводити додаткові обмеження. Фейсбук, Інстаграм та WhatsApp знову запрацювали після майже 6-годинного відключення у понеділок. Фейсбук перепросив у користувачів. Водночас компанія спочатку не назвала причини збою, пізніше вона заявила, що проблема у неправильній зміні конфігурації на маршрутизаторах. Наші сервіси тепер знову під'єднані до мережі, і ми активно працюємо над тим, щоб повністю повернути їх до звичайної роботи. Генеральний директор Марк Цукерберг опублікував у Фейсбуці звернення: «Вибачте за сьогоднішній збій. Я знаю, як ви покладаєтеся на наші послуги, щоб бути на зв'язку з дорогими вам людьми». Відключення – це вже другий удар по Фейсбуку за кілька днів. У неділю колишня працівниця соцмережі оприлюднила внутрішню документацію компанії. Вона також звинуватила платформу в тому, що та більше цінує прибуток, ніж безпеку користувачів. Акції Фейсбуку подешевшали майже на 5%. Однак відновили близько половини відсотка вартості, коли платформа повернулася до роботи. Кілька працівників Фейсбуку, які не схотіли називатися, заявили, що на їхню думку відключення сталося через внутрішню помилку. Вона зв'язана з тим, як інтернет-трафік спрямовується до систем соцмережі. Експерти з безпеки також кажуть, що причиною збою могла бути ненавмисна помилка або саботаж працівників компанії. Щогодини відключення Фейсбук втрачав більше як $500 000 доходу від реклами в США. Загалом від збою Марк Цукерберг втратив майже $7 мільярдів. Водночас, поки Фейсбук, Інстаграм і WhatsApp не працювали, почали з'являтися кумедні дописи від інших інтернет-гігантів. Так, соцмережа Twitter опублікувала таке повідомлення: «Привіт у буквальному розумінні слова всім». А особисто Інстаграму вона написала: «Привіт і гарного понеділка». На сторінці книги рекордів Гіннеса у Твіттері з'явився такий допис: «Можливо, вже побито рекорд з найбільшої кількості користувачів у Твіттері». А Starbucks додав: «Саме час пити каву». «Ні геноцидним іграм», скандують уйгури біля страхової компанії у Мюнхені. Півсотні протестувальників вимагають не спонсорувати зимову олімпіаду 2022 у Пекіні. Вони заявляють, що комуністична влада Китаю переслідує мусульман-уйгурів у регіоні Сіньцзянь, а також тибетців. Протестувальники називають це геноцидом. Країну, яка зневажає права людини і вчиняє геноцид, не можна допускати до проведення Олімпіади. Великі міжнародні компанії не повинні спонсорувати Китай і підтримувати його. Інакше це означатиме, що західні демократичні країни або компанії з цих країн підтримують дії китайської влади. Китайських комуністів неодноразово звинувачували в репресіях етнічних та релігійних меншин. Переважно це уйгури, тибетці, парафіяни домашніх християнських церков і прихильники духовної практики Фалунь-Гун. Як повідомляють очевидці, влада помістила понад 1 мільйон уйгурів до так званих центрів професійного підготовлення, які по факту звичайні в'язниці. Людей безпричинно заарештовують, жінок насильно стерилізують, дітей розлучають із батьками, щоб дати їм китайську освіту. Ситуація гірша з кожним днем і з кожним роком. Зі слів правозахисників, компартія змушує уйгурів відмовитися від їхньої віри і культури. Пекін усі звинувачення відкидає. Уряди західних країн і ООН поки не можуть перевірити стан мусульман-уйгурів у Сіньцзяні, бо китайська влада не відкриває туди доступ.
Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримськотатарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримськотатарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.